Його називають одним з наймудріших людей сучасної України. Радник трьох президентів, перший секретар Ради національної безпеки і оборони, колишній директор Інституту стратегічних досліджень, а нині віце-президент Академії наук. Володимир Горбулін, який нещодавно відсвяткував 80-річний ювілей, презентував нову книжку «Мій шлях у задзеркалля». Бачила Ольга Клюєва. Я іскренне рад, тому що знайшло стільки людей, які решили не только из любопытства прийти на этот творческий вечер, но потеряли чувство страха, потому что далеко не всякий может подсмотреть в зазеркалье. Найбільше зала українського дому заповнена вщент. Люди стоять у проходах, сидять на підлозі. З перших хвилин Володимир Горбулін вражає своїм стратегічним мисленням, блискучим гумором та сучасним поглядом на глобальні процеси. Україна дуже трудно рождається. Наверное, так всегда бывает, когда на фоне всеобщего развития и даже кое-где благоденствия появляется страна с удивительным потенциалом, с удивительными людьми. Його називали людиною з посмішкою Рішельє та сірим кардиналом. Вплив Горбуліна на політичні процеси у перші десятиріччя незалежності важко переоцінити. Аналітик ніколи не прагнув обіймати високі державні посади, але його порадам українські можновладці довіряли майже беззастережно. І сьогодні експерти питають, як зберегти Україну і навіть за кого голосувати на виборах. Він є одним з людей, які фактично створювали нашу державу. Він один з найглибших аналітиків. За місяць до виборів це почути його, це якби, напевно, найкраще, що можна, де можна зараз отримати інформацію. В нього якраз зараз такий час, коли можна говорити і не боятися про те, що можна щось втратити чи якби програти в чомусь. Його думки часто збуваються, його прогнози часто збуваються. Крім того, його аналіз завжди є нетривіальним, він завжди має свій цікавий кут зору на українські зарубіжні події. Якби у нас було таких людей, як Горбулін, хоча б з десяток, я вважаю, у нас багато, було б набагато менше проблем з прогнозуванням майбутнього і, і взагалі з адекватною оцінкою реальності. Книжку «Мій шлях у задзеркалля» критики називають спогадами про майбутнє. Адже глибинний аналіз історичних подій може допомогти українцям не повторювати фатальні помилки. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини телеканал «Інтер».